За даними компанії «Кантар ТНС» в Україні, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Вночі на столичній Троєщині ледь не злетів у повітря торговий центр. В його приміщенні розташоване відділення банку та банкомат. Власне, на його вміст і полювали підривники. Щоправда, залізо виявилося міцнішим, аніж ті, ймовірно, розраховували. Розвалили по відділення, банкомат все розтав. Так, констатували поліцейські, які приїхали на місце невдалої спроби пограбування. До слова, повідомили їм про неї не одразу. Вибух стався близько другої ночі. А враховуючи, що житлові будинки стоять трохи подалі від будівлі, то місцеві його, скоріш за все, не почули. Близько 3 години ночі на спецлінію 102 надійшло повідомлення про те, що на проспекті Маяковського невідомі підірвали банкомат. На місце події негайно виїхали слідчі оперативні групи районного та головного управління поліції разом з вибухотехніками. Правоохоронці оглянули місце події, опитали ймовірних свідків, вилучили та опрацювали відео з камер спостереження. Окрім матеріальної шкоди для власників банку та торгового центру, через вибух ніхто не постраждав. Зловмисники вже активно розшукують столичні поліцейські. Наразі зусилля правоохоронців спрямовані на встановлення та затримання злочинців. За дії, які вони вчинили, їм загрожує до 6 років позбавлення волі. Варто зазначити, що подібна схема грабежів стрімко набирає популярність. За 2019 рік в Україні грабіжники підірвали 72 банкомати. Тоді як у 2018-му кількість таких злочинів не сягнула і десятка.